спочатку вийти з того вас. Ми тут жили ще до потопу. Наш корінь у земну вростає вісь, і перше, ніж учити нас, Європо, на себе ліпше збоку подивись. Ти нас назвала хутором пихато, облись, цим нас не допечеш. І ми тоді вже побілили хату, як ти ще не вилізла з печер. Власне, ці рядки говорять про те, що наші предки, наші пращури, були сонцепоклонниками. Чому? Тому що вони були гречкосіями. І вони дуже добре знали весь цикл сільськогосподарських робіт згідно сонячної системи, що рік проходить не тільки за 365 днів, а за 365 днів, 5 годин, 48 хвилин, 46,8 секунди. І саме тепер, з 21 по 25 червня, настає свята година для всіх жителів нашої планети і, зокрема, неньки України, тому що цей день найдовший і найкоротша ніч. І це свято називалося Купала, від Бога Купала, Бога родючості, Бога плодючості, Бога кохання. І, власне, значить, наші предки збиралися і святкували. Чому? Тому що саме в цей день, не 6 липня, не 7 липня, як це святкують за старим юліанським календарем, який тримається православна церква східного обряду, а саме тепер, коли цвіте жито. А жито – це життя. Воно дає життя на любій землі, на чорноземі і на піщанику, на піску навіть родить рік по рік, без його зміни. Бо Бог створив таку рослину, яка дає життя через то, наші предки, власне, обожнювали сили природи і поклонялися їм. А як це було? Ви побачите. Може менше? Дивіться по пропорціях тіла. Він не згорить. Не треба мати. Що ти, Поліна, викиньте його саме. Ні, може чуть довший цей і пустити. Ні, мабуть, розщипнути. Робіть довший. Довшого треба. Довший, тільки положимо, притиснемо і там працювати. Що, покоріли там? Так, маю оцим перев'язати. Можемо перелом цей, там вже і прив'язати. Ні, що він не два. Здорово, діло ставте. А може такое, знаєте? Але то путо має. Давай тут. О, тепер та я. Давай я вот врізана. Ну, врізана, да. Тебе тут не дивлюсь, закрывай. Тут. Вони вот. Вот. Сильніше за. Ні, треба в лежачому положенні може не. Ні, та де? А тут на місці сердечко. Цей гарний. Вийшли він на кого. Соня. Марина. Льоша полетали, позлечка. Марина. Марина. Сім'я. Юля. Все, правда? Одружити Купала сонце з даною водою. Кого продавати? А як же? Куколу. Все дає Куколу, Куколу. Добре, добре. Так, все нормально. Стоп.
Хто його прави кинув? А я впав. Задко за камі, Волинського куріна. Ого! Що ви робите? Трохи ми звідки. Я так думаю. Це для того, щоб просто зрозуміти, чому власне дівчата вбирають купальський рюкзак, вішаючи на нього свої прикраси, кожна із них думала про щось, загадувала якесь бажання. Така традиція прикрашати дерева існує в багатьох народів, які мають столітню історію. Якби ви заїхали в Ірландію, там буде така сама традиція вішати на гілочки дерев, скажімо, стрічки, залишати свої речі і загадувати бажання. Вона скрізь майже однакова така традиція. Але у нас на це свято, сьогоднішнє свято Купала. Бо Купала – це не просто такий звичайний день. Купала – це найвище сонце, найвищий, найдовший день, найкоротша ніч. Це найвище сонцестояння, літнє сонцестояння. Власне, в цей день відбувається цікава подія. Сонце одружується з водою. Відбувається шлюб сонця і води. І від шлюбу сонця і води народжується життя. Це три сили, які утримують нашу планету у стабільності віками. Якщо тих три сили в гармонії, ми з вами будемо жити вічно. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. А ми можемо піти в гори. Можна було впасти, хтось десь тут підходить. Ми спіємо такі. На два кола стали! Середину! Два кола! Два кола! Буде танці? О, гляньте на сад! Сонце! Сонечко наше сідає! Кого дарує? Бери! Що, знизу? І це полінце набирало вашої негативної енергії. Це полінце, яке могло стояти у вас місяцями, а то й роками вдома біля дверей. Осикове полінце чи з іншого дерева. Воно набирало енергії вашої негативної. І тоді його приносили на свято Купала і читали дуже давню молитву. Вона звучить так. О Агні, прийми це дерево жертву мою. Загори ясно, розпусти свій священний дим. Доторкнись крильми до небесної високості. З'єднайся з сонцем. О Владико, охорони нас від ворогів видимих і невидимих. Пошли нам з неба хліб, звар і пашу. Встаньте в хвилину. Захищайте. Захищайте. Дайте нас зробити. І ось такого от приступили. Серпичко. Фотографуйте. Нас чекає. Як взяти? Чоловіки фотографують замість того, щоб її знищити. Ви не біть! Дівчата, тісніше вже ж проберуться хлопці. Старший, давай, ми
прошу дерзнути. А що ж ви тримаєте? Вони задумали атаку, розумієш? Ой, нещіть там. Ідем. Нещіть. Далі! Топ. Миваєтеся?
Ну,